Глибокі ями, купи розібраної бруківки і непрохідний тротуар. Так виглядає дорога у самому центрі Чернівців. Вулиця Людвіга ван Бетховена уже декілька років потребує капітального ремонту, а поки водії намагаються нею не їхати. Вулиця Людвіга ван Бетховена. Звучить гарно, а от виглядає не дуже. Розібрана бруківка, латки зі щебню, ну і вже звична для чернівецьких доріг. Глибокі вирви. Невеличка вулиця Бетховена у серці Чернівців. Вона з'єднує вулицю Заньковецької та головну. З одного боку – площа філармонії, з іншого – римо-католицька базиліка. Та навіть таке розміщення посеред історичних споруд не вберегло шлях, як і інші дороги у Чернівцях, від розрухи. Водіям, які на своїх автівках долають глибокі траншеї, залишилося лише віджартовуватися. Во! Автобан! В Германії таких дорог навіть немає. Саме ідеальне. Лучше ще ніколи не було. З цими дорогами взагалі в місті. Це самий жах. Чернівчани обурені станом доріг у місті. Кажуть, за майже 6 років без господарності міського голови центр Чернівців став геть непроїзним. Це що дороги? Це напрямки. Мер їздить по цій вулиці? Най хоч раз пішки пройде. Через їзду такими смугами перешкод. У водіїв здають нерви, а у автівок не витримують запчастини. На даний момент ремонтуємо машину раз у місяць, як мінімум. Від 3 до 5 тисяч гривень. А от пішоходам дорога полюбилася, бо ж ходити кривими і розбитими тротуарами ризикує далеко не кожен. 2 роки тому на вулиці Бетховена замінювали газові мережі. Після цього надумали поміняти й інші застарілі комунікації і розпочати капітальний ремонт. На слова, ці роботи планували провести цьогоріч. Однак уже минула середина червня, а на дорогу так і не заїхала спецтехніка. Зроблена проектно-кошторисна документація, проведена експертиза. Оголошено тендер, і завтра, десь після 12-ї години, буде засідання тендерного комітету по визначенню переможця торгів. Вартість робіт понад 5 мільйонів гривень. За ці гроші мають замінити підземні мережі, облаштувати основу дороги і укласти бруківку. Також проєктом передбачений і ремонт тротуару. Мар'яна Буднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.